Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Ми розглядаємо сьогодні наступну сторінку і вивчаємо разом далі німецьку. У нас на черзі сторінка 98. Сьогодні лише одна сторінка. 98. Отже, завдання називається «Im Verlagshaus». Ми вчора читали з вами «Verlag». Це видавництво, Verlagshaus, будинок видавництва, тобто видавництво. Ось, як на мене, трохи дивне завдання. Мені здається, що цікавіше почитати, з чого, на якому поверсі, що знаходиться в якомусь центрі, шопінг-центрі. Але є як є. Отже, читаємо. Дивіться. Зразу ось тут вам показують Erdgeschoss, erste Etage, zweite Etage, dritte Etage. Ви бачите, слово «етаж», воно подібне на російське слово «етаж». Це з французької, і воно використовується в німецькій мові також. Іде з французької «die Etage». Ось. Але для нульового поверху використовується слово Erdgeschoss, «geschoss». До речі, «geschoss» – це також, ось якщо ми це заберемо, «erd», бо «erd» – це земля, поверхня ось землі. А «geschoss» – це, відповідно, поверх. Значить, в німецькій використовується слово для поверха. Ось використовується «die Etage», те, що ви бачили. «Die Etage» використовується «das Geschoss», «das Geschoss». Є ще одне слово. Є слово «das Stockwerk», також поверх означає. «Das Stockwerk». І ще одне слово є. Це є «der Stock». Це все використовується для того, щоб сказати поверх. Чому так багато слів? Не знаю. Я всі слова чула, всі ці слова використовуються. Ось «das Geschoss», «die Etage», «das Stockwerk» і «der Stock». Всі використовуються. Дивимося, тут написано «Etage», так? А отут, бачите, «EG», «Erdgeschoss», це так, як тут, «EG» – це скорочення для «Erdgeschoss». Чекайте, зроблю трохи більше. Ось. Потім дивіться, а тут пише «Obergeschoss». Так, «OG», «Obergeschoss». Уже не «Etage», не «Die erste Etage», а «Das erste Obergeschoss». «Das zweite Obergeschoss», «Das dritte Obergeschoss». «Ober» – це верхній, якби як верхній поверх. Це є поверх земельний. Так, був телефонний дзвінок, мусила я перервати. Отже, на чому? На «Geschoss» ми зупинилися. «Obergeschoss» – висотній, високий поверх, а «Erdgeschoss» – земельний поверх. Перший висотний, другий високий і третій високий поверх. Ось, тепер дивіться, що в німецькій не так, як в українській. У нас оце от перший поверх, а у них це нульовий поверх. Тобто те, що на землі, це не перший поверх, це якби нульовий, він називається Erdgeschoss. Так, як в англійській ground floor. Ось. Майже той самий переклад, Erdgeschoss. А потім іде перший поверх, другий і третій поверх. Давайте почитаємо, що тут є на поверхах. Дивіться, тут у нас є Empfang, це як прийомна, Nobel Reception, Personal Restaurant, це ресторан персоналу, тобто працівників, які там працюють, Anzeigen, це реклама, якщо хтось хоче оголошення, оголошення, Anzeigen, це оголошення, Verkauf, продаж. Далі, «Im ersten Obergeschoss»,
Що там є? НЦЦ онлайн. Це взагалі газета називається НЦЦ, і вона, якщо ми її розшифруємо, чекайте, бо я забрала цей напис. Бачите, ось тут написано «Neue Zürcher Zeitung», «Нова цюрихська газета». Така досить відома газета для освічених людей. Тяжко її читати, це вже якщо ви будете мати рівень С1, С2, ось то ця газета для вас. Так, що тут у нас є? НЦЦ онлайн, діджитал або дігіталь, спорт, Ферлаге Цюрих. Ну, тут все зрозуміло, Ферлаге – це видавництво, цюрихське видавництво. Ім цвайтен обергешос. Швейц, Швейцарія, Цюрих, інтернаціональний якийсь відділ, Віршафт – це економіка, фінанси – фінанси, культура, Вісеншафт – це наука, кампус – це там, де люди живуть. Ну. Ось. Далі. Ім дріттен обергешос. На третьому поверсі. До речі, по-німецьки ми говоримо не на поверсі, а в поверсі. Ось. Там є, значить, маркетинг, цайтшрифтен і спешалс, НЦЦ am Sonntag, ця газета, у неї є такі частини, значить, є НЦЦ в неділю, НЦЦ фоліо і НЦЦ фокус, значить, оці такі спеціалізовані частини, вони знаходяться на третьому поверсі, що буде українською четвертий, не плутайтесь. Добре, дивимося далі, давайте прочитаємо з вами текст. Ось, was ist wo im Verlag? Що є де у видавництві? Lesen Sie den Text und ergänzen Sie. Прочитайте ви текст і доповніть. Там є така табличка, з того боку я потім вам її покажу. Її треба заповнити. Але давайте спочатку прочитаємо. Die neue Zürcher Zeitung, нова цюрихська газета, Zeitung, це Die Zeitung, ось, hat ihr Verlagshaus in der Falkenstraße 11. Має її видавничий дім в на Falken, вулиці Falkenstraße 11. Знову ж таки, дивіться. In der Straße по-німецьки в вулиці. Ось ми кажемо на вулиці, вони в вулиці. Далі, бо мається на увазі будинок, тобто в цьому будинку, під цим номером, тому говориться «ін». Взагалі можна казати і «Автерштрасе», і «Андерштрасе», залежить, що мається на увазі. Але як, так як тут мається на увазі будинок, це всередині будинка, тому використовується «ін». Das Haus hat drei Stockwerke. Цей будинок має три поверхи. Значить, я вам писала слово «das Stockwerk», ось воно тут видно, «das Stockwerk», «ті Stockwerke» буде множина. До речі, тут у нас дуже багато граматики, на яку я зараз просто не звертаю увагу. Наприклад, з дієслова «haben» ми використовуємо акузатив «кого що мати». Тобто газета має «що» її будинок. Haus – це який у нас артикль? Das Haus. Так, а це її, це ще й присвійний займенник. Ось. Ihr – це її. Тепер ми з вами вчили, що в акузативі змінюється у нас тільки чоловічий рід. Тобто середній рід буде такий, як в номінативі. Тобто в номінативі Ihr Verlagshaus – її будинок – залишиться так само і в акузативі. Тобто ця газета має її будинок. Де, на питання «де» ми використовуємо завжди датив, давальний відмінок. І ми з вами знаємо, що «штрасе» на «е» закінчується, більшість слів, яких закінчується на «е», є жіночого роду. Тобто це «die Strasse». А в дативі, ми це ще не вчили, це будемо вчити в цій лекції, «die» міняється на «der». Тобто «in der Straße» в цій вулиці під номером 11. «Das Haus hat drei Stockwerke» – цей будинок має три поверхи.
знову ж таки акузатив має кого що три поверхи, але множина в акузативі не змінюється, в акузативі змінюється тільки чоловічий рід. Далі. Im Verlag arbeiten viele Leute. У видавництві працюють багато людей. Знову ж таки, багато людей, підмет, присудок, arbeiten, працюють. Це у нас вони, да? Третя особа множини, вони працюють, тому закінчення «ен». Де, знову ж таки, питання, де використовує датів. In dem Verlag. В дативі дієслова середнього чоловічого роду отримують у нас закінчення «м». Тому у нас тут «im Verlag» і тут «im Verlag». У видавництві працюють багато людей. Unten im Erdgeschoss sind der Empfang und das Personalrestaurant. Unten внизу, на першому поверсі, ми це будемо перекладати з вами українською, а по-німецьки на цьому ґрунтовому. Бо «Erde» – це ґрунт, поверхня землі. У нас українською перший поверх. Erdgeschoss, ще кажуть Grundgeschoss, до речі, Grundgeschoss також кажуть. Ось, тому якщо вам Grund і Grund подібно, можете краще Grundgeschoss запам'ятати. Erdgeschoss, Erde – це також земля, die Erde. Erdgeschoss – земляний ґрунтовий поверх. Unten im Erdgeschoss, внизу на першому поверсі, sind – це множина від слова є. Є der Empfang, прийомна, чи reception. Und das Personalrestaurant. І ресторан для персоналу. Im ersten Stock, на першому поверсі, дослівно на першому, українською вже буде на другому, ist die Online-Redaktion. Є онлайн-редакція. In der zweiten Etage, бачите, тут уже використовують третє слово, так? Stock було, Etage, Stockwerk, так, як я вам казала, і ще є Geschoss. Geschoss також, здається, вже було. А от Erdgeschoss було. Отже, бачите, скільки слів для того, щоб поверх сказати. In der zweiten Etage. На другому поверсі, дослівно, а українською це вже буде третій. Sind die Redaktionsbüros. Значить, кімнати редакції. Офіси, редакційні офіси. Viele Redaktoren arbeiten hier an ihren Computern. Auch nachts. Багато редакторів працюють, вони, закінчення «ен», тут, на їхніх комп'ютерах. Працюють де? An ihren Computern. Це знову ж таки датів, які ми ще не вчили, але це множина, а у множині іменники, значить, у множині датів не тільки змінюється, не тільки змінюється сам артикль, а змінюється і іменник. До іменника додається «н» в дативі. Бачите, комп'ютер «н». «Auch nachts» – також вночі. Але датів ми ще будемо розбирати детальніше, тому ще не дуже переймайтеся. «Nacht» – це ніч, а «nachts» – по ночах. Також ночами, nachts. Im dritten Stock sind die Redaktionen NZZ am Sonntag und NZZ Folio. На четвертому поверсі, дослівно на третьому поверсі, для нас на четвертому, є редакції оцих частин газети NZZ в неділю і NZZ Folio. Дивіться, тут ще щось нам треба вивчити. Ми маємо також порядкові номера вчити, не тільки датів, але й порядкові номера. Тобто ми маємо з вами ersten, zweiten, dritten, порядкові номера вже, які змінюються так, як артиклі. Якщо ви змінюєте відмінок, будуть і порядкові номери змінюватися, як і артиклі. Тому «im dritten Stock». Але ми цього ще не вчили, я ще не звертаю на це увагу. Значить так, на четвертому поверсі нашою, їхній третій поверх.
Redaktion NZZ am Sonntag und NZZ Folio. Hier sind auch die Konferenzräume und das Büro von Dr. Werli. Тут є множина також кімнати, це раум, а ройме множина, конференц, ройме, кімнати для конференцій, und das Büro, і бюро von Dr. Werli, від Dr. Werli, тобто чи є Dr. Werli. Ist der Marketing-Chef. Він є шефом маркетингового відділу. Маркетинг-шеф. Ой, що тут ми ще слово? Das Büro, конференцрайме, кімнати. Окей, давайте заповнимо цю табличку поряд. Im Erdgeschoss на грунтовому поверсі. Der Empfang im Erdgeschoss und das Personalrestaurant. Das Personalrestaurant. Gut, im ersten Stock, na першим поверсі, ist die Online-Redaktion. Die Online-Redaktion. Більше слів, які закінчуються на «цион» жіночого роду. Die Online-Redaktion. Im zweiten Stock sind die Redaktionsbüros. Die Redaktionsbüros. So. Добре. Im dritten Stock sind die Redaktionen NZZ am Sonntag und NZZ Folien. Die Redaktionen NZZ am Sonntag und NZZ Folio. Отак от. Ну, що тут вам потрібно запам'ятати, так як я казала, im Erdgeschoss на грунтовому поверсі, можна казати im Grundgeschoss, im ersten Stock на першому, im zweiten Stock на другому, im dritten Stock на третьому поверсі. Потім ще є різні слова для слова поверх, die Etage, das Geschoss, das Stockwerk und der Stock. І що перший поверх наш, це їхній нульовий, він називається Erdgeschoss. Потім іде erste Etage, zweite Etage, dritte Etage, або erstes Obergeschoss, zweites Obergeschoss, drittes Obergeschoss, або Stock, або Stockwerk. Добре. Все. Потім, наступна вправа, ми її, в принципі, можемо навіть випустити, тому що тут різниця між звуками «ф» і «в». Бачите, в квадратних дужках стоять, це значить вимова. Вимова – це не напис, це вимова. Дивіться. Але ця літера, оця от, бачите, вона червона, тому що вимовляється вона як «ф». А оця от, жовта, вимовляється як «в», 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 українська «в», а ця українська «ф». Тобто українська «ф», вона по-німецьки пишеться або так, або так. Ця називається «ф», ця називається «фау», і ще ви зустрінете, мені дивно, чого вони не написали, «ph» – це також «ф».
Тобто трьома різними способами можуть писати німці звук F. F, V і PH. Це все залежить від походження слова. Ось. Яка літера пишеться, але ці всі літери – це звук F. Потім наш звук український «в» – це їхня літера «ви». Угу. Дивіться, ви знаєте всю цю машину, да? Ось. Вона називається «VW». «VW». По-німецьки «VW». І треба знати, як вона називається, тому що машина ж то німецька, да? «VW». Добре, можемо з вами прочитати слова, які тут є. Die Werbung. Werbung – це реклама. Die Wohnung – квартира. Zu Fuß – пішки. Viele – багато. Der Verlag – видавництво. Vier – чотири. Doktor – Werli. Westlich – за... на заході. Das Fahrrad – велосипед, ровер. Das Wörterbuch – словник. Der DVD-Player – DVD-Player. Der Füller – der Füller – це ручка чорнила, яку ви набираєте. Füllen – це щось набирати. Отже, ручка, яку ви набираєте. Der Fülli – і так само. Фюллі. Ось, це ми маємо з вами, значить, це ми прочитали, розібралися. Коли писати яку, треба вам вчити слова. Ось. Але знати, що читати, оці всі три читаються як «ф», а оця от читається як «в». Добре. Бо ви, напевно, не будете знати, якого походження слова, щоб знати, яким чином написати звук «ф». Тому треба вчити, як вони пишуться. І останнє, що ще розглянемо з вами, це лексібокс. Ну, тобто, оця от такий ящичок з лексикою. Знову ж таки, «ді етаже». Бачите, це те, що я вам писала. Я ще одне слово написала. «Ді етаже». Це те саме, що «das Stockwerk», «der Stock» або «das Geschoss», ще є одне слово. Ось воно, «das Obergeschoss» і просто «Untergeschoss», «Erdgeschoss». «Die Etagen», «die Stockwerke», «die Obergeschosse» – це множина. «Das Erdgeschoss» або «das Parterre». Ще є інші слова подібні. Ось, але це також говорить «das Parterre». Все, ще є ґрунтки, щось, які тут не написано. Ну, але добре, якщо ви розумієте, ось, а знати досить одного слова, щоб користуватися. Напевно, найбільше, найчастіше, що я чую, це «шток». Так думаю, і «гешос» так само. А «шток», «гешос» найчастіше чую, «етажі», «штокверк». Не так часто. Все. Це все на сьогодні. Я ці от слова доповню до списку нашого Quizlet. І ви можете тренуватися лексику. Цієї теми 6. Все. До наступних зустрічей. Успіхів у вивченні німецької. Па-па.